Розв'яжемо задачу у трикутнику зі сторонами 12 см 15 см 21 см через точку перетину медіан проведено пряму паралельну одній зі сторін. Обчисліть сторони утвореного трикутника. Нам дан трикутник АБЦ зі сторонами. АВ – 12 см, ВЦ – 15 см, АЦ 21 см. М точка перетину медіан цього трикутника. Через цю точку М. Проведена пряма НП паралельна стороні АЦ. Треба знайти сторони трикутника НБП. Використовуючи властивість медіан трикутника… Маємо БМ відноситься до МК як 2 до 1. Медіани трикутника перетинаються в одній точці і діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини кута. Звідси випливає, що БМ відноситься до БК як. Якщо БМ це дві частинки, МК одна частина, тому БК це буде три частини, тому БМ відноситься до БК як 2 до 3. Оскільки пряма НП паралельна стороні АС, то вона відтиняє подібний трикутник. Тобто трикутник НБП Буде подібний трикутнику С. НП паралельно АС, звідси випливає, що трикутник NBP подібний трикутнику С. Із подібності трикутників випливають такі пропорції. БН відноситься до БА. Як БМ до БК. Підставимо. БН у нас невідомо. БА у нас 12 см, БМ відноситься до БК як 2 до 3. Звідси БН дорівнює 2 помножити на 12 – і поділити на 3. 2 помножити на 12 буде 24, поділити на 3 буде 8 см. Аналогічно складемо інші пропорції. БП відноситься до БЦ, як БМ до БК. БП у нас невідомо. БЦ за умовою у нас 15 см. БМ до БК як 2 до 3. Звідси БП дорівнює 2 помножити на 15. І поділити на 3. 2 помножити на 15 це 30. Поділити на 3, дорівнює 10 см. І ще одну пропорцію складемо. НП відноситься до АС як БМ до БК. НП невідомо. АС за умовою 21, БМ до БК це 2 до 3, І звідси НП дорівнює 2 помножити на 21. І поділити на 3. 42 поділити на 3. Це буде 14 см. Отже, ми знайшли сторони трикутника НБП. БП дорівнює 10 см. БН дорівнює 8 см, НП дорівнює 14 см. Задача розв'язана.